Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Прогноз погоди на 9 каналі представляє весняний синоптикет. Мої вітання. 23 березня у Дніпрі. Похмуро і туманно. Але за спостереженнями моїх древніх попередників так і має бути. Дослухайте мій виступ до кінця, то будете знати чому. Отже, туман означає підвищену пильність на дорогах, а хмарна погода примушує шукати яскравих кольорів де завгодно, тільки не у природі. Температура повітря від мінус 1 до плюс 3 градусів. Зранку чекаємо на сніг з дощем. Північний вітер ожинеться до 12 метрів за секунду. Вологість буде помірною, а тиск атмосфери – у межах норми. У Марганці та Нікополі вівторок почнеться обложним дощем. Після 8 години переважно без опадів, але є невелика ймовірність дощу в першій половині дня. Температура повітря плюс 3, мінус 1. Відчувається як 2-6 градусів нижче нуля. А все тому, що дме північний вітер з поривами до 12-13 метрів за секунду. Жовті води і Кривий Ріг. Вам природа приготувала дещо особливе. Переохолоджений дощ, який замерзатиме просто у повітрі з 2-ї ночі до 8-ї ранку. Єдиний вихід сонця зафіксуємо також вранці. Далі цілий день на сцені солірують хмари. Температура повітря – мінус 1, плюс 4. Холодний північний вітер проявить активність у 2-й половині дня. Вологість низька і помірна. Павлоград, Кам'янський і Новомосковськ. Маєте у прогнозі снігодощ. Найпотужніший – до 8-ї ранку. Далі просто дощ у парі з туманом. Температура повітря – мінус 1, плюс 3. Атмосферний тиск у межах норми. Сонця 23 березня не дочекаєтесь. На цей тиждень у нього на вас планів немає. 23 березня – день пам'яті мученика Кіндрата. В давнину була приказка, що в цей день туман з'їдає сніг. Тобто вказує на потепління. Більше того, це означає, що можемо сподіватися на теплий травень. Але якщо в цей день до хати прийдуть зайці, тепло відкладається на невизначений термін. І чого б я на місці зайців приходив зараз до хрущовок і хмарочосів? Друзі вухасті, скажу по-хорошому, нема вам чого робити в нашому мегаполісі. Також 23 березня буває перша гроза, а людям радять не планувати нічого масштабного, а провести день з родиною та напекти пиріжків. Здається, це просто порада року, я би і дотримався. З вами був весняний синоптикет, бувайте здорові! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!